Кухня пані Наталії – справжнє виробництво пряників. Їх щороку з-під її рук виходить кілька сотень різних форм та образів. Цього разу головний герой – щур, символ 2020-го. Для початку я буду топити у сутейнику цукор разом з медом. Він повинен повністю розтанути. Туди одразу ще треба додати спеції. Тут кориця, імбир, мускатний горіх. Інгредієнти булькають, кімнатою розходиться аромат. Ось вона кипить, гарно виглядає. А зараз буде ще гарніше. Треба постійно помішувати, щоб воно не вискочило. Це зараз в неї тісто покірливе, а були часи. Щоб пряники виходили з першого дубля, пособив чоловік. Подарував майстер-клас пряничний. Я на цілий день пішла. Прийшла додому і почала вже робити зовсім інші пряники. У пряниках за рецептом – масло, яйце та борошно. Та щоб новорічний щур вийшов смачним, слід ще додати… Побільше любові. Та поки тісто тепле, встигнути оформити в потрібну фігуру. Мені здається, вже у сусідів теж новорічний настрій. Відправляємо пряничних мишенят у піч. Доки вони підіймаються, знайомимося із живими символами Нового року. Їх у родині Федорченків – двійко. Ось це чорна шушара, ось це тістілька. Перший раз там дав на ладошки кукурузу, а там мені її розтащили з руки. За китайською міфологією, покровитель року – тварина розумна і кмітлива. Легко орієнтується і може знайти вихід в будь-якій ситуації. Сподіваємося, таку ж вдачу принесуть імбирні миші з печі. Ось такі в нас вийшли мишенята. Зараз ми їх будемо розмальовувати. Для розмальовки набір, як у живописця – пензлі й фарби. У мене і ціла купа фарб, як у справжнього художника. І вони всі дуже різні. До оздоблення святкових пряників долучився відкритий. Наводимо контури та заповнюємо глазур'ю. Оскільки наступний рік металевого щура, зафарбовуємо сріблястим. Астрологи запевняють, метал – то своєрідна броня, яка відведе небезпеку. Ось такий символ Нового року в нас вийшов. І сподіваємося, що ці мишенята принесуть нам щастя. Нехай в новому році буде все у вас добре. Гарних свят! Валентина Мінаєва, Костянтин Кесар, Open News, телеканал «Відкритий».